Вже вечір. Я сьогодні мала такий активний день. Стало в 5 ранку, бо я в неділю завжди ходжу в церкву. І пішла, поїхала в церкву, півслужби постояла і поїхала в школу, бо я ще закінчую на флориста вчитися. Прийшла, а там заняття нема. Коротше, ну, типа всі сидять, англійська мова. Взагалі, учителька не вчиться, а просто тупо сидить. Ну, то я зібралась, знову поїхала в церкву на наступну службу на 9:30. І була всю службу. І потім поїхала. Я вибачаюсь. Я тільки починаю розмовляти, одразу зіваю. Позіхаю. Потім поїхала в магазин український Best Market, купила дві сельодки і кільки соленої, насіння, сімечки і хліб. Ну, я не їм хліб, але ж сельодку, як ти будеш без хліба? Ні, ну можна, але це ізвращення. Ну, коротше, ще цукерки купила, трохи м'ятні сюди на роботу. Кот у мене класний. На фоні кота. Ну і коротше, приїхала потім додому 5 часов, перевдягнулась, помилась, з'їла трохи сільодки, потім випила всю воду, яку тільки могла. І приїхала на роботу. І у мене ще був масаж півтори години, 200 злотих, півтори години. Ну і коротше, отак от день. Слава Богу, що школа закінчиться, я вже просто замучилась. Наступне заняття екзаменаційне 1 і 2 червня, 2 дні, і екзамени будуть, а потім вже екзамени такі панствові. Я, чесно кажучи, замучилась їздити за цей рік. Я вже замучилась. Хочу просто працювати, заробити багато грошей, відложити щось. Ну, коротше, просто працювати, розвиватися. У мене багато дуже ідей, що я ще хочу додатково робити. І я хочу це якби впровадити. Найближчим часом у мене виїзд до Греції. Що ще? Сьогодні ще телефонував там один начальник тут з найближчих офісів і просив допомоги знайти прибиральницю. А я тут взяла за туалети, бо тут туалети є, але вони дуже смердючі якісь. Ну, бо нема достатньої кількості хімічних тих препаратів. То я купила Доместос. Не можу сказати, що я така чистюля. Око чухається, чешеться страшно. Не можна сказати, що я така чистюля прямо. Ну, я, коли я бачу, що десь так уже, що над нормою, то я хочу зробити, щоб було краще. І я купила Доместос. І купила ще такі пахучі ото штучки, ароматизатори, які дифузори, вони випирскуються аромат. Їх хватає там на 50 днів чи щось таке, коротше. Поставила в жіночому, а сьогодні ще купила в чоловічий і там поставила. Тепер там пахне. Ну і коротше, оце може якось... Не знаю, чому, але мені зателефонував один начальник, каже, здрасте, ви там орендуєте кабінет, а я тут ось десь там потребую прибиральниці, у нас там типу, все машина, все. Ну, я поки що питаю у знайомих, він каже, ми хочемо з досвідом, щоб вона вже все вміла, бо це ціла специфіка роботи. Це вже від втоми, і просто я на розслабоні, тому, коротше, починаю позіхати.
Ну, коротше, це такі справи. Зробила масаж, дуже мені приємно, що люди йдуть до мене і вже приходили колись по 50 злотих за час, і з одного разу їх відпускала. І ця дівчина, що сьогодні прийшла, ну вона у всіх так каже, мені тоді було дивно, що я ходила курсами, масажі проходила і по 10 разів, а ви зробили один раз, і воно відпустила. Ну, тому що я стараюсь з першого разу, щоб відпустила. Ну, тобто я стараюсь, прилажую сили. Так само, як і за 50 злотих я собі так взяла, що треба, взяла так за модель праці, що треба робити. Так само, якби це був масаж дуже дорогий. І я робила дуже добре. І люди, ті, що по 50 злотих приходили, тепер вертаються по 200 злотих. Нехай зараз ще тільки півтори години 200 злотих. Я знаю, що деякі поляки роблять 250 за годину. В майбутньому так і буде. Навіть 200 за півтори години – це просто офігенно. Це я раніше 12 годин фігачила. На кухні виносила сміття і ходила похнюпившись, тому що дуже важко було. А тепер я ось скільки справ за сьогодні зробила, обсвістала пів Варшави і ввечері ще заробила собі зарплату. Ну, то есть крут, круто, крут, круть. І я вчу інших чоловіків, жінок. Нехай приходять чоловіки на навчання, бо нам не вистачає чоловіків. І я вчу інших так само заробляти. Так що ви можете сміло прийти до мене навчитись. Місяць, 2 місяці, 3 місяці, скільки потрібно. У мене нема таких ограничень, типу, все, місяць і все, там, або 3 місяці, все. Ні, в мене поки що, поки ви не зможете робити все навчання в практиці. Поки ви не навчитесь добре робити, ви можете вчитись. І я буду показувати далі. І далі я допомагаю вам знайти роботу собі. Тобто не просто там сидіти і мучатися, не знати, як шукати тих клієнтів, а я вам все підказую, як, що і куди. Звичайно, це буде, скоріш за все, це буде сам на себе праця. Тому що знайти десь роботу важко. Я шукала довгий час. Мої глядачі знають, що. І ще питали, а чого ти не працюєш масажистом? Кажу, ну то не можу знайти, де мені? Ніхто не брав мене, може вже вік 44 роки, може ще що, не знаю. Може там то, що вистачає своїх на такі вакансії. Ну, не знаю, може я погано шукала. Ну, я пропоную вам навчитися працювати сам на себе, заробляти нормальні гроші від 5 тисяч, це 100%. Це по самій дешевій ціні, ну, пофігачить, звісно, треба, ну, звичайно. Але від 5 тисяч це можна як піддати. А так 10 і 15, і це не предел мечтань. Так що курс у мене коштує, так що можете навчитись. Курс у мене коштує 1,5 тисячі за 3 види масажу до 3. Скільки хочете. Ну, можете один, можете два, можете три. Або 3 тисячі за 12 видів масажів я там лічила, але може бути навіть більше, тому що я постійно забуваю якісь там масажі, а їх там так багато, але в основному основні масажі це класичний, антицелюлітний, лімфатичний ще. Від них відталкуються всі інші. Ну, спортивний ще, правда, такий. А від них оце вже всі інші, там камінням, ще тим, сим, це вже як додаткове. Основне це класичний. А від класичного вже релаксаційний або лікувальний. Ну, тобто там своя специфіка роботи. Я видаю сертифікат, який дає право робити
всі там масажі, але ви не зможете казати, що ви робите. То мені написала клієнтка. Велике дякую. Там я ще стараюсь під час масажу щось підказувати. Ну, розмовляємо, я стараюсь знайти рішення тої проблеми, що у людини назріла. Тобто я видаю сертифікат, і він дає право робити всі масажі. Тільки ви не можете позиціонувати себе як лікар, бо ви не закінчили медичну школу. Ви можете робити масажі, але не можете писати, що ви робите лікування масажі. Тобто, якщо людина каже, у мене біль там, а що, ви не можете діагностувати. Ви повинні відправляти всіх до лікарів, а ви можете робити класичні масажі, релаксаційні, і це все законно. І я писала лист до Міністерства едукації, і от електронний, і отримала відповідь, що я можу вчити, але не можу видавати кваліфікацію. Тобто я навчу вас все, що я знаю, але кваліфікації я вам не дам. І ви не можете бути медпрацівником. А у мене є кваліфікація, бо я закінчила школу поліцейську. Ви теж так можете піти на 2 роки в школу, але, звичайно, мій курс вам буде дуже допомагати, тому що ви у мене вчитесь на практиці. Це як практика. Можна у мене пройти практику. Ну, ясно, що безкоштовно я не хочу. Вчіть, і мені не потрібні люди, щоб за мене робили масажі, тому що я своїх клієнтів сама масую. Тому все платне. Коли я вчилась в школі поліцейській, я теж шукала практику, і я не могла її знайти, тому що ніхто не хоче братись. Кому воно треба? В лікарнях, якщо візьмуть, то вони візьмуть, щоб ти ходила там, прибирала чи ходив. Принеси, подай. Це в кращому варіанті. А в гіршому це взагалі просто будеш приходити, щось там напишуть тобі. Ну, просто ніхто не хоче займатися. Тому, звичайна практика це найкраще для масажиста. І на виході у мене виходять люди, які просто суперський робить масаж, тому що я стою над кожною людиною і показую. Тому що наді мною так ніхто не стояв. Я довго вклінювалася в процес, входила дуже довго, тому що не було такої допомоги. А якщо ви прийдете до мене, то вам уже не потрібно паритися. Ви в майбутньому зможете піти в поліцейську. Але у вас вже такий багаж знань буде, що ви виходите після поліцейки вже просто супер масажист. Бо поліцейки там багато анатомії, багато всякої інформації, лікувальних масажів. А у мене у вас конкретна практика, те, за чим люди приходять. Вони в основному приходять за масажем, який позбавить їх болі. І все. А їм там все одно, як воно називається, чи як ви його будете робити. Головне, щоб не нашкодити, не зашкодити ні людині, ні собі позицією. І був ефект. Оце для людей саме важливе. Але я ж кажу, єдине, що я не можу дати медичної кваліфікації. Тобто це курс, як ну, більше для. Загально зміцнюючий, ось так можна сказати. І я видаю сертифікати, пишу ваші дані, свої дані і курс авторського масажу. І даю вкладиш, де пишу всі масажі, яких я вас вчила. Ось так. Розговорилась, не зупинить, а вже втомлена, капець, а ще автобусом їхати. А вдома там. На мене чекає сільодка. Хоча на ніч не рекомендовано б, звісно, їсти. Все, всім пока. Приходьте на масаж до мене.
і на навчання, бо мені дуже подобається вчити. І мені дуже радісно, коли мої учениці заробляють. Я постійно питаю, як справи у них і чи все добре. Тобто тут уже виходить, що через якийсь час у мене буде група масажистів, чисто моїх, яких я навчила, які заробляють і які довольні. І ми здружуємося. Через якийсь час ми можемо просто робити якісь прикольні, проекти, якби масажі якісь там, то щось таке прикольне. І це дуже круто. І у мене моделями приходять мої учениці перші, приходять моделями для наступних учениць. Тобто вони постійно можуть отримувати масаж. І це вообще крутяк, тому що поки я вчилась в школі поліцейській, то ми один на одному масували один одного. Це було, звісно, класно. А тут у мене виходить, що настало, у мене дуже багато буде людей. І ці старші приходять постійно моделями. Через якийсь час у мене тільки мої учениці будуть моделі. Так що так, безрозходне производство.